Міська влада втратила право впливати на політику формування тарифів на послуги житлово-комунального господарства. Тож, хто і за яким принципом відтепер виставлятиме рахунки за житло, розповіли на засіданні, що ініціювала громадська рада з питань ринку житлово-комунальних послуг при профільному департаменті. Через зміни законодавства у сфері ЖКГ відтепер тарифи на послуги житлово-комунального господарства формуватимуть управляючі компанії, а не міська влада. Любой може створити управляючу компанію, або СМД, владельця многоквартирного дому можуть створити. І вже управляюча компанія совместно з жильцями определяє, який тариф по цьому дому на обслуження необхідним, які услуги буде оказувати ця управляюча компанія. Ви всі також, мабуть, знаєте, що ми дали право зараз всім ЖЕКам комунальним управляти домами, як управляючі компанії. Ми внесли змінення в устави всіх ЖЕКів, плюс у нас вже на ринку є там ряд частних компаній. Юрій Степанець каже, якщо управляюча компанія визначила тариф як економічно необґрунтований, його слід змінювати. Для цього його мають утверджувати разом зі співвласниками будинку. Ми їм пропонували, ви маєте право бути управляючими компаніями, тому, будь ласка, идите в массы, идите в народ, предлагайте, какие услуги вы можете оказать совладельцам этого многоквартирного дома, и какой тариф их устроит. И уже на обоюдном согласии путем заключения договора определяйте, какой тариф по обслуживанию данного дома. Представник громадської ради з питань ЖКГ Олександр Юлевич при попередньому розгляді нових тарифів, які пропонують ЖЕКи, виявив порушення. Він платить за електроенергію раз. Я не хочу вдаватися в цифри, я роблю такий краткий, легкий обзор, щоб було зрозуміло всім. Платит за электроэнергию раз, за текущий ремонт платит два и за обслуживание платит три. На сегодня в тарифах все это собрано вместе и выведено итого. Значит, это является нарушением, желез должен понимать, за что он конкретно по каждому пункту он платит. Представник громадської ради також радить управляючим компаніям враховувати те, що з 1 березня уряд ініціює підвищення пенсій. Літні люди – найбільш вразлива категорія населення, і питання тарифів на житло для них є болючим. Тож, якщо розглядати нові тарифи, переконаний Олександр Юлевич, то краще у травні. Щоб хоч як-то смягчити удар незащищеним слоям населення. Так теж неправильно. Ми торопимо события. Необходимости, ну, на наш взгляд, нет повышения на сегодняшний день тарифов вот немедленно, вот сейчас. Вот. И на основании вышеизложенного мы считаем, совет считает общественный, что прийняття таких на сьогоднішній тарифів – це преждевременно. Члени громадської ради направили листа на ім'я міського голови з проханням призупинити утвердження нових тарифів. Цьому заперечив директор товариства з обмеженою відповідальністю «Центральний 1» Сергій Герасименко, який нагадав, що тариф прив'язаний до мінімальної зарплати і становить у його складі від 40 до 50%. Якщо вся країна в нас з 1 января перейшла на нову заробітну плату, ну, я думаю, процентів 80 існуючих тут – це почувствовали. Допустим, работники предприятий ЖКХ, которые привязаны четко к тарифу, это не почувствовали. Вот я дворником, лично своим дворником, январь я заплатил по-новому 400 с чем-то, я смотрю, что в феврале надо их уговаривать, чтобы они сокращались на половину какого-то часа. В день сокращались. Свою думку з приводу підвищення тарифів висловив депутат міської ради Сергій Карцев. Він зазначив, що місто вже отримало певне щеплення після входження на ринок відомої компанії «Венгульський корабельний» та половину центрального району. І тому, коли я услышав заявлення вместе со своїми колегами о том, що необхідно підтягнути ціни ЖЕКів до діючого тарифу РДЛ, у мене це визвало серйозний протест. Но... Редкое исключение, сегодня я удивлен, приятно удивлен с тем, что вот все-таки сам факт того, что вы собрали этот совет, в первую очередь для того, чтобы объяснить, во вторую очередь для того, чтобы посоветоваться. Депутат порадив ЖЕКам робити розрахунки тарифів з урахуванням можливостей городян. В свою чергу містяни мають розуміти, що вони отримують внаслідку за сплачені кошти. Наталія Якобсон, Олексій Семенуха для МСН.